це та 00, і я так розумію, що саміт розпочався. 120-й день героїчного спротиву України в повномасштабній війні проти Росії. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів», «СІТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю. Миколаївщина під ракетним обстрілом росіян. Минулої доби окупанти запустили по місту 7 ракет типу «Онікс». Пошкоджено 5 багатоповерхівок і 8 приватних будинків. Троє цивільних отримали поранення, а після обстрілів у місті розкинулись масштабні пожежі, повідомив очільник Миколаївщини. Сьогодні зранку там знову лунали вибухи. З окупованої частини Херсонщини росіяни вдарили 3 ракетами. Один мирний житель дістав поранення. На Сумщині протягом... Вороночка, це вживу надо дивитися. На Сумщині протягом минулої доби росіяни обстріляли 4 райони з різних видів зброї. Зафіксовано близько 100 артилерійських влучань. Є один загиблий внаслідок скидання боєприпасу з російського безпілотника. Пошкоджені будинки цивільних, електромережі і водонапірна башта. На Дніпропетровщині ворог гатив усю ніч по житлових кварталах Криворізького району. Через руйнування місто частково без світла і води, а на вулицях лишилися ворожі касетні боєприпаси. На Донеччині внаслідок ворожих обстрілів загинуло 3 цивільних, 2 поранені. На Харківщині за минулу добу росіяни вбили 10 людей. Не вщухали обстріли і вночі, а вже сьогодні зранку окупанти знову обстріляли Чугуїв та район. Напередодні там, у зруйнованій російськими снарядами котельні, загинуло 2 жінок, ще 4 зазнали поранень. Вночі російське військо вгатило і по приватному сільгоспідприємству в селищі Печеніги Чугуївського району. За попередніми даними, поранень дістали 7 мешканців, серед яких 2 дітей. У селищі Пришеп-Ізюмського району вчора загинули 5 жінок, а у Золочеві з-під завалів дістали тіла 2 загиблих. Збройні сили України напередодні знову вдарили по острову Зміїному, де окупанти облаштували свої позиції та встановили ракетні комплекси. В оперативному командуванні «Південь» повідомляють, що наші армійці влучили у ворожий зенітно-ракетний комплекс «Панцер-С-1». У відповідь росіяни випустили в бік Одещини 2 ракети, їх вдалося збити силами нашої ППО. Ніч в Одесі та області пройшла без обстрілів. Хоча напередодні ворог намагався 2 ракетами атакувати наш регіон, але обидві ракети були знищені нашими силами протиповітряної оборони. Також приємна новина від духа острова Змієбаївка. Наші військові вразили ще один зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцер-С-1». Історичний саміт. Лідери Євросоюзу сьогодні мають вирішити, чи отримає Україна статус кандидата на вступ до ЄС. І щоб це трапилось, рішення має бути одностайним. Попередньо усі країни з Єврородини готові за це проголосувати. Україна офіційно задекларувала свій намір вступити в ЄС ще в 90-ті роки. Відтоді шлях до Європи гальмувався через політичні потрясіння, брак реформ, а іноді через скепсис країн ЄС. Але війна Росії в Україні усе змінила. 28 лютого Володимир Зеленський підписав заявку на вступ, яку офіційно передали до Брюсселю. Далі у ЄС тривали дискусії, і ось, зрештою, сьогодні Європарламент підтримав надання Україні статусу кандидата. Та остаточне рішення повинні одностайно схвалити на саміті лідери країн ЄС. This is important, it's courageous. Це важливо. На це безумовно заслуговує нація, яка бореться за європейські принципи свободи та демократії. І тому наша підтримка України залишається дуже чіткою і непохитною. Ще кілька днів тому агентство Bloomberg з посиланням на свої джерела заявило, у євроспільноті більше немає суперечок по Україні. А глава Європейської ради Шарль Мішель впевнений, що усі 27 лідерів Євросоюзу офіційно нададуть Україні статус з кандидата на вступ. Це вирішальний момент для Європейського Союзу. Це геополітичний вибір, який ми зробимо сьогодні. Я впевнений, що ми надамо статус кандидата Україні та Молдові, а також чітку європейську перспективу Україні, Грузії та Молдові. Цей статус кандидата стане одним з важливих кроків України до Єврородини. Щоправда, на реформу, що повністю відповідає критеріям Брюсселя, можуть піти роки. Так, шлях Польщі в ЄС від статусу кандидата до вступу розтягнувся на десятиліття. Не тішитись ілюзіями, що все буде швидко, порадив українцям і прем'єр Албанії Еді Рама.
Північна Македонія була кандидатом на вступ 17 років. Якщо я не помиляюся в розрахунках, Албанія 8 років. Тож, ласкаво просимо, Україно. Це гарна річ дати статус кандидата, але я сподіваюся, що український народ не матиме ілюзій щодо цього. Та щоб не втрачати статус кандидата, Україні доведеться виконати 7 вимог щодо реформ у різних сферах. Зокрема, провести судову реформу, посилити боротьбу з корупцією та завершити реформу законодавства щодо захисту нацменшин. Та попри все, кандидатство для України стане історичним рішенням. На думку старшого аналітика Центру «Нова Європа» Лео Літра, це підштовхне Україну до реформ, а ще посилить позиції нашої держави на майбутніх перемовинах щодо припинення війни з Росією. Ярослава Марущенко, програма «Вік» на СТБ, марафон «Єдині новини». На Луганщині росіяни захопили ще 2 населені пункти. Від учора окуповані Лоскутівка та Райо-Олександрівка. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. У Лисичанську внаслідок ворожого обстрілу вчора загинула одна людина, поранені троє. Постраждалих доправили до лікарень Краматорська та Павлограда. В районі Лисичанська окупанти зосередили понад 100 систем залпового вогню, а зі ствольної артилерії та мінометів росіяни накривають щільним вогнем цілі квартали. Вы сами видите, какие разрушения, вы видите, сколько у нас горело центров гуманитарных. Люди гибнут и в квартирах, и в своих домах, и в своих дворах. Траса Лисичанськ-Бахмут нині непроїзна, вона прострілюється ворогом. Втім, до Лисичанська можна дістатися іншими дорогами. У Сєвєродонецьку росіяни продовжують нищити промислову інфраструктуру. Обстріляли цегельний завод, підприємство склопластику, завод хімічного нестандартизованого обладнання. Вкотре під ворожим вогнем і завод «Азот». Українське військо продовжує стримувати росіян у Сєвєродонецьку та Сиротиному та відбивати ворожі атаки від Золотого та Вовчоярівки. Павлоградські кінологи із 4-річною бельгійською вівчаркою Бешою днями відшукали тіло закатованого росіянами чоловіка, якого не могли знайти 2,5 місяці. Собака виявила могилу 50-річного місцевого жителя на околиці Вишеграда, що в Макарівському районі Київщини. Чоловік, який був у місцевій теробороні, зник ще 2 березня разом із 2 товаришами. Поховання друзів, яких розстріляли окупанти, виявили раніше, а от могилу Сергія змогли знайти лише минулого тижня. Ходили здесь много раз и ничего не видели. Короче, помощи вот резинки. Нашли. Вот эта собачка нашла. Молодец. Це відео, на якому 4-річна бельгійська вівчарка Белона Венушка, або просто Беша з Дніпропетровщини, натрапила на поховання закатованого росіянами 50-річного тероборонівця Сергія з Київщини. Це пізніше підтвердить експертиза. Собака служить у Павлоградському пошуково-рятувальному кінологічному загоні «Антарес». До нас звернулись родичі зниклого в Макарівському районі Сергія. Звернулася його жінка. Це був місцевий мешканець, який їхав до тероборони. Він зник 2 березня. Були свідки того, що з ним ще були в машині 2 мешканці, яких потім знайшли вбитими. А от цього Сергія знайти чогось не виходило. Тіло загиблого родичі шукали 2,5 місяці. Пані Лариса з 2 натренованими псами та іншими пошуковцями пройшла тоді кілька десятків кілометрів, аби виявити поховання. Це вже було за Вишеградом, на позиціях орків, в місцях, де вони сховували свої танки, такі заглажені, закопані місця. Було 2 таких маленьких пагорба. Собака забіжала в цю локацію і вибрала тут же один з цих пагорбів. І за буквально там десь секунду вона вже відкрила цю локацію. І далі ми вже почали підйом тіла. Він був закатований. Вівчарка Беша нині на тренувальному майданчику із власною цією. Жінка розповідає, ця собака – універсал, бо однаково натренована шукати як мертвих, так і живих людей. Для цього має спецспорядження. Ця шлійка, яку собака дуже полюбляє, бо для собаки це означає, що зараз буде робота, і собаки дуже полюбляють цю шлійку.
Добре натренований пес, кажуть, у пошуковому загоні зможе відчути потрібний запах, навіть якщо він у мізерній кількості. Вміщується в мене десь тут між двома пальчиками. Ми робимо закладку. Це такий достатньо старий запах. Із цим завданням Беша справляється за 2,5 хвилини. Наші собаки навчені шукати запах навіть 1941-42 року. В кількості там мікромолекул того запаху. І тому вони достатньо успішно залучаються вже декілька років по запиту поліції для розкриття злочинів. Пошуковий загін «Антарес» існує вже 14 років. З 2017-го бере участь в евакуації 200. Кінологи із собаками допомагають знаходити зниклих у зоні бойових дій. Під час останнього виїзду на Київщину їм вдалося натрапити ще на одне поховання. Где? Где? Нашла достан захоронення Івана Семенця. А я думав, Мич, молодець. На жаль, цей закатований виявився не тим чоловіком, за якого його спочатку сприйняли. Цю особу ще мають встановити. Кінолог Олександр, який теж брав участь у пошуку, каже, найтяжче під час такого – це бачити емоції родичів. Коли знайшли людину там, вже в майже непритомному стані в полі, ось, але врятували, все нормально. Нюх. Це є відчуття? Так, да, ну тут, да, тут відчуття піднесене, звісно. А коли? А, ну я ж кажу, просто ну, без емоцій. Коли знаходиться? Ну. Якось так. Буквально вчора до кінологічного загону звернулися родичі ще 2 зниклих – волонтера та бійця тероборони у Бучанському районі. Тож найближчим часом пошуківці разом із собаками, як завжди, безкоштовно вирушать туди. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Марафон «Єдині новини». Кинув з вікна гранату та скалічив дитину. У Дніпрі 54-річний чоловік жбурнув гранату зі своєї квартири просто в натовп дітей, які гралися на подвір'ї багатоповерхівки. На відео із камери спостереження видно, як біля під'їзду гуляють 5 підлітків. Граната вибухає просто в них під ногами. Найбільше дісталося 11-річному Михайлу. До лікарні хлопця доправили сусіди. Пізніше туди приїхали й батьки хлопчика. Підліток добре пам'ятає, як усе трапилося. Мы пошли по улице и увидели, что один мужчина кидает, выкинул пачку сигарет. И на меня просто это привлекло внимание. Потом вижу, он кинул что-то железное. Оборачиваюсь, и происходит взрыв. Михайла привезли одразу до реанімації. У хлопця численні скалкові поранення, уламки заліза та скла, яке повилітало через вибухову хвилю, витягли з-під наркозу. Нині він у стабільному стані і загрози для життя немає. Это множественные осколковые ранения ног, промежности, уха, грудной клетки и большая рваная рана бедра. И также лоры установили диагноз акубуротравма, это вследствие взрыва. Мелких до сантиметра невозможно пересчитать, да, а большое ранение одно на бедре где-то до 6 сантиметров, что пришлось ушивать хирургом. 54-річного чоловіка, якого підозрюють у скоєному, затримали бійці спецпідрозділу «Корт». Він був у стані алкогольного сп'яніння. У його квартирі виявили ще 4 гранати. Чоловікові мають оголосити про підозру за 2 статтями – замах на вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Йому загрожує до 15 років ув'язнення. 12,5 мільйонів доларів на «Байрактари». Таку суму лише за одну добу українці спільно зібрали на обладнання для Збройних сил України. Збір учора у свій день народження оголосив телеведучий волонтер Сергій Притула спільно з громадським діячем Ігорем Лаченковим. Проект «Народний «Байрактар» запустили для збору коштів на 3 турецькі ударні безпілотники, які разом вартують 500 мільйонів гривень. Лише за вчора небайдужі українці надіслали понад 360 мільйонів гривень. Цих грошей стане на 2 «Байрактари». Нині триває збір на останній запланований безпілотник. Долучитися і переказати кошти можна як через українські банки, так і через міжнародні платіжні системи. Посилання на рахунки є на сайті фонду Сергія Притула. Але левова частка донатів – це 2 гривні, 5, 10, 20, 50, 100. Ну, тобто це не є якісь гігантські суми. І це ще раз доводить, що немає такого поняття, як маленька пожертва. Немає такого поняття, як мої там, умовно, 20 гривень нічого не вирішують. Кожна копійка все вирішує.